Співробітники головного управління ДСНС спільно з Черкаською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України надали допомогу автомобілістам, які стали заручниками негоди. Представники товариства роздали водіям сотню транзитних наборів, у яких є гуманітарна допомога на добу. Наші волонтери з надання гуманітарної допомоги і волонтери загонів швидкого реагування спільно з ДСНС в Черкаській області зараз будуть надавати допомогу всім людям, які опинилися в пастках на трасах і віддалених населених пунктах. Ми будемо надавати транзитні набори, в яких є гуманітарна допомога на добу. Це сухий пайок, це горіхи, ізюм, які несуть енергетичну цінність, вода, консерви і також засоби гігієни, які дадуть прожити 1-2 суток людям в екстремальних ситуаціях.